Село Барбово з руками занепадає, скаржаться місцеві. Роботи нема, через що більшість жителів змушені залишати домівки та виїжджати на заробітки. Будинки пустують, а як наслідок розвалюються, жителів стає все менше і менше. А проблема одна – відсутність нормальної дороги. Всього-навсього 3,5 кілометри, які є непроїзними, мішають нам для нормального розвитку села, тому що дорога завжди є ключовою в тому, чи буде село розвиватися чи ні. На даний момент в селі третя частина хат просто пустує, хати розвалюються без господарів, ніхто тут не хоче купляти в нас хати, тому що далеко доїжджати, далеко добирати. Роботи в селі як такої нема, і це для нас справді велика проблема. Односельчани активіста підтримуються. Проблема актуальна для всіх. Якби була дорога на Мукачево, то були б перспективи другі для села. А так село наше стається в самому тупікові. Ніяких перспектив для будущого не є. Ні молодь не буде вставати, всі будуть з'їжджати. А так, якщо б була дорога, значить було б щось, село б процвітало. Ожило би. Я підтримую, що всі будуть тікати. Будуть із цього села, буде мною, звісно, а треба було начало. А між іншим, село має усі перспективи, аби стати туристично привабливим, розповів Іван Олексій. Якісь 3,5 кілометри і село б могло заграти новими фарбами. Ми зараз розробили такий туристичний маршрут, він якби проходить через наші села, через Барбово, через Макарєво, туди в сторону Берегівського району. Це маршрут озерами Закарпатської низовини, називається він «Сім озер», велосипедний маршрут. Тут є багато цікавих локацій. Перше, це, наприклад, це у нас німецьке село, так само Шенбор німецьке село. Часто приїжджають німці їздити їм якимись дорогами такими незрозумілими, відповідно, важко, тому і доступність для них нашого села трошки важка. Колись село було зовсім іншим, розповів житель. Про нього писали історії, і навіть сам граф Шенбор зробив тут немало. Цю дорогу колись побудував граф Шенбор. Вона була кам'яна, вона не була ніколи асфальтована, але вона була викладена із такого дуже великого каменю. Він її побудував, тому що у селі, це німецьке село, якби в селі жили частина німецького села. Да? Барбово не ціле німецьке село, вона лише частина німецького села. Він побудував дорогу до своїх людей, він побудував тут для них церкву. Церкву, яку ви бачили, римо-католицьку, це побудував граф Шенборн. Потім вже він побудував далі цю дорогу по маршруту. Маршрут по ній проходить до села Берегуйфолу. Там він мав мисливський будиночок. Тому це теж така частина туристичного маршруту з місця графа Шенборна. Окрім того, додав, в околицях села є озера, які могли б стати туристичною родзинкою, та доступ до них мінімальний. Так сталося, що наші ці всі озера знаходяться на коридорі перелітних птахів, і птахи тут часто зупиняються. Наприклад, я вчора був, там дуже багато птахів, лебеді, гуси різні, навіть екзотичні, зараз науковці досліджують озеро, дивляться, які види там птахів є. Вони говорять про те, щоб дати нашому озеру природоохоронний статус. Це, якщо так станеться, це буде теж дуже потужним туристичним магнітом і привабить до нас багато туристів. Своїми силами жителі вже не перший рік намагаються посприяти ремонту дороги. Та це все марно. Все, чого вони хочуть, щоб село розвивалось, а для цього потрібно всього кілька кілометрів відремонтованої дороги.